Блогера та ветерана АТО Валерія Ананьєва затримали перед презентацією книжки у Дніпрі. Та мала відбутися 10 вересня. Автора доправили до Новомосковського відділу поліції для проведення слідчих дій у справі дворічної давнини. Тоді, за даними поліції, після словесної суперечки між Ананьєвим та ще одним відвідувачем спортзалу у Гвардійському сталася бійка. 4 квітня цього року Валерія Ананьєва оголосили в розшук. 11 вересня на суді мали винести запобіжний захід. Від слідства я не ухилявся, про суди я нічого не знав, бо справа дуже дріб'язкова. І сьогодні, коли вже всі були на місці, ця справа вирішилась буквально за півгодини. Ми більше часу підписували усі папери. Де він мешкав, такої інформації в нас не було. Ми розуміли, що він мешкає в місті Києві. Однак фактичної адреси, де він проживає, в нас не було. За декілька днів до презентації з ним зв'язували співробітники поліції, які повідомили йому, що під час перебування в місті Дніпро, щоб він з'явився до поліції. Однак він, на жаль, можливо, до презентації він проігнорував цей дзвінок.